Всім привіт! Мене звуть Юля, і я бьюті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами нарешті зробимо відосик з першим враженням. Тут в мене багато всього. Ну, а перед початком, перед тим, як я вам покажу все-все-все, що в мене є, будь ласка, не забудьте поставити коментар, перевірити підписочку на цей канал, ну і також лишіть, будь ласка, будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню моїх відео, а також моїй мотивації. Ну, і заразом нагадую про свої інші соціальні мережі, такі як TikTok, Instagram і мій телеграм-канал. У нас сьогодні з вами дуже цікавий огляд буде. Дещо з цього я, справді не дещо, а майже 90% того, що я тут принесла на перше враження, я витягла в адвент-календарі. Тут десь зараз віконечко з підказкою на розпаковку цього адвент-календаря. Далі, у нас з вами нарешті я затестую пігменти від Вали Овл Сирена. Вони в мене, про них буде, коротше, окрема історія, як давно вони в мене лежать. І ще в мене є отакий от пакунок, якому у нас, ви не повірите, теж пігменти. Я не впевнена, що ми прям всі пігменти будемо сьогодні використовувати, тому що валюшені вже лежать дуже довго і дуже вже мені хочеться їх використати. Але, ну, коротше, подивимось. Давайте почнемо з бази під макіяж від Smashbox. Отака мініатюсічка, пісі-пусічка. Фото фініш Smooth and Blur Primer. Якщо бути... Ой, бачите? Якщо бути чесно, мені здається, що в мене вже був конкретно цей праймер від Smashbox, також мініатюра. Але, можливо, я помиляю. Ого, слухайте, тут маленького отакого от amount. Ну, коротше, такої кількості, вибачте, в мене інколи бувають тупняки, в моїй голові плутаються всі мови світу, які я знаю. Тому, да, пробачте мені цю історію. Слухайте, я здивована, я дійсно здивована, тому що дуже маленька капелюшечка пішла мені просто на все обличчя. І в мене ще лишилось трохи на руках. Ну, дійсно, блюр. Блюр є не таке, не в усмерть, знаєте, забите. Окей, мені поки що подобається. Далі я буду наносити свій найулюбленіший, мені здається, на даний момент в світі праймер. Це праймер Devi Skin від Sati London. Дає Glass Glow ефект на шкірі. Дуже сильно мені подобається. Дуже прям сильно мені подобається. І мені цікаво, як вони будуть взагалі контактувати зі Smashbox. Тому що я, коротше, дуже крейзі жінка. Ну, інакше й не скажеш. Я, коли почала приймати року, там, до речі, який я досі приймаю. У мене там вже лишилось десь ще 3-4 місяці, і я доб'ю потрібну дозу. Ви, мабуть, бачите, що мене зараз дуже сильно обсипало. Це якраз тому, що, ну, як дуже сильно, просто обсипало. Бо, типу, коли я пила повну дозу Роакутану, ну, зараз п'ю Акнетин, але це, типу, одна і та сама діюча речовина, там немає різниці. Коли я пила повну дозу, в мене така ідеальна шкіра була. Але ж ви розумієте, та, що системні ретиноїди – це така штука, ти не можеш на них сидіти все життя. Тому ми поступово зменшили дозу, бо мені ж треба буде в якийсь момент їх припинити, як ви розумієте, так? І от зараз вже я поступово зменшую дозу і вже бачу трошки інакший вигляд свого обличчя, вже знову в мене дуже жирніє волосся. Ну, але то таке, знаєте, то все дрібниці, ну, типу, це те, з чим я розумію, що мені доведеться до кінця життя жити. А зараз нанесу... Тональний від Sati London з тої ж колекції, також Devi Skin Glass Glow Skin Tint. От, це то, коротше, з чим мені доведеться жити до кінця життя, з тим, що моя шкіра, знаєте, не ідеальна, схильна дуже сильно до жирності, в мене розширені пори і вся оця історія, ну, але нічого. Бо, скажімо так, нічого страшного. Та, ще сьогодні ми з вами затестуємо Beauty Blender. Я його, якщо що, вже намочила. І оцей маленький капелюшечник, я інакше його не назву, це те, що мені попалося в цьому Sephora Favorites Advent календарі. І також, можливо, я зараз вам покажу на камеру, можливо, ні. Це буде не перше враження. Точніше, частково це буде перше враження. У мене спонж такий величезний, бачите? Я купила собі в Аврору набір 6 штук. І я до того користувалася такою формою. Там. А сьогодні я вирішила спробувати ось цей спонж в
принципі, я на 1000000% просто на 100 мільйонів відсотків впевнена, що вони десь однакові за якістю. Ну, тобто, бо я їх всі пощупала і мені просто цікаво зрозуміти, типу, як ця форма буде працювати, хоча в мене є спонжі такої форми, але, знаєте, мені цікаво, що конкретно цей спонж мені дасть. Окей, я, типу, нанесла пензлем, вже можна тушувати б'юті, ну, типу, спонжем, хотіла сказати, б'юті блендером. Коротше, що стосується баз під макіяж, я коли почала приймати року там, і в мене шкіра дуже стала чистою, без якихось особливих купи висипань. І вона перестала бути такою, знаєте, жирною, прямо цей жирний блиск. Він перестав з'являтися через 3 секунди після того, як я нанесла макіяж, то я нарешті зрозуміла, в чому прикол сяючого фінішу на обличчі. Так? Тобто, коли ти, грубо кажучи, не переживаєш, що з тебе просто все стече, то тоді ти вже такий сяючий фініш. І то я чудово розумію, що багато дівчат не люблять сяючі тональні. І я їх абсолютно цілком можу зрозуміти. Єдине, що не можу зрозуміти, де я поділа свій консилер. Так от, і коли нарешті в моєму житті на моєму обличчі перепинився той жах, який відбувався до цього, це мене коректно дочі відходить, то я зрозуміла. Я зрозуміла, да? В чому прикол. Але дивіться, що я роблю, коротше, зараз, коли в мене не така схильна до жирності шкіра, але все ще величезні пори. Ну, чесно, я вже нічого з цим не зроблю. Я беру матуючі усілякі праймери, навіть більш такі, знаєте, блюрячі, щоб вони все одно оцю хильність шкіри до текстури трошки прибрали. Дійсно, і тільки потім, після того, як я наношу якийсь праймер, типу, для того, щоб заблюрити пори, всіляке таке, або згладити рельєф, наприклад, тільки після цього я наношу сяючий праймер. Але мені це дуже подобається. Давайте зробимо трохи інакше. Я, коротше, нанесу з цієї сторони б'юті-блендером, з цієї сторони ось цим спонжем. І щось б'юті-блендер – це якийсь крінж. Я не розумію, куди поділася вода з нього. Типу, дружочок, пиражочок, що це таке? Я не розумію, як так-то. Окей, давайте я зараз за кадром зроблю собі що. Я до б'юті-блендера ще повернусь з вами, там ми з вами, мабуть, консилер нанесемо. Я зараз за кадром зроблю трохи контурінг, бо не хочу з вами 100 років розмовляти. Ну, не в плані шоу, до вас претензії, до себе. Не знаю, про що з вами довго говорити, і не хочу, щоб це було 4 години літа. І, коротше, трошки зроблю деякі кроки, які буду робити себе якоюсь старою косметикою, та, до якої вже звикла, де там нічого цікавого. І повернусь до вас вже дотестовувати дещо цікаве. Я вам зараз покажу, що. Для вас це буде 2 секунди. Так, я нанесла консилер, взяла цей Beauty Blender, і давайте бліндить. Давайте бліндить, і подивимось, що воно буде. Я, звісно, нанесла консилера, знаєте, так дуже багато. І мені не подобається розмір. Ну, це, звичайно, логічно, але просто, як на мене, великим блендером мені особисто набагато зручніше. Типу, я розумію, наші маленькі ті блендери. Але, якщо чесно, я більше фанатка отаких. Там, де є куточок, я можу собі розташувати, як хочу. До речі, я оце все вам порозказувала про бази під макіяж, що я наношу дві. І мені було б цікаво, насправді, дізнатися ваш досвід, як ви користуєтесь там базами під макіяж, які ви любите. Бо, наприклад, я коли була, знаєте, трохи молодша, і поки я не приймала системні ретиноїди, і в мене була дуже жирна шкіра, дуже там розширені пори, я в той момент не зовсім відстрілювала, що я роблю гірше своїй шкірі, коли використовую дуже вже занадто агресивні затирки для пори, всяку таку історію. Ну, типу, ми всі, мені здається, ну не всі, але більшість людей з дуже жирною шкірою проходили той етап, тобто я не можу. Я візьму такий блендер, бо той мені щось трохи, не знаю, він мені якось не тушує. Тобто, да, він зберігає пігментацію і все таке, але мені хочеться, не знаю, мені хочеться якось трошки краще. Я візьму бальзамчик на губки нанесу від Summer Fridays. Я думаю, ви бачили його у всіх просто вже. У мене це відтінок Vanilla Bay.
безвинно. От нанесу, поки до помади дійдуть руки. От, і я, коротше, дуже довго не розуміла, типу, де проблема, і чого, наприклад, затирки для пор дуже агресивні, можуть викликати тільки більш забиті пори. Ну, коротше, я довго того не розуміла, потім до мене дійшло. І в першу чергу це історія про те, як ви очищуєте шкіру. Це завжди в першу чергу починається з того, як ви очищуєте шкіру. Тобто, чи є у вас гідрофільний бальзам, чи гідрофільне масло, там, наприклад, двохфазна міцелярка, чи змиваєте ви ту міцелярку. Ну, коротше, завжди, навіть якщо ви не наносите якийсь дуже сильний макіяж, або взагалі не наносите макіяж, ваша шкіра дуже-дуже сильно, якби, потребує правильного і коректного очищення, навіть коли вона суха. Навіть коли вона дуже суха, там є багато, якби, своїх нюансів для сухої шкіри, тому це завжди в першу чергу про очищення. Так, поки що нанесу цю популярну пудру від Laura Mercier, вона в мене в відтінку Translucent, я хочу спочатку зробити типу бейкінг під очима. І також деякі з тих затирок для пор, що я раніше використовувала, я використовувала щільні тональні. Я колись зніму відео про то, типу, як я раніше фарбувалась, мені просто поки що не доходять руки. От, і багато з таких речей, вони, типу, не роблять вашій шкірі краще, да? Тобто, тобі здається, що ти нанесеш щільну тональну основу, що ти заматував шкіру, і взагалі, і все супер. А насправді воно і виглядає не так, знаєте, гарно, як, можливо, вам хотілося б. Але в першу чергу, тут навіть, знаєте, не завжди про зовнішній вигляд. В першу чергу це про здоров'я вашої шкіри, тому що, наприклад, під деякими дуже щільними тонами шкіра може пітніти, у вас можуть виникати більше там якихось забитих пор і всяке таке. Тому я, наприклад, перейшла на більш делікатні затирки для пор. Я б навіть не сказала, що зараз те, чим я користуюсь, це саме затирки для пор. Я б сказала, що це більше типу блюрящі штучки, да? Вони просто роблять такі супер-блюр ефекти, згладжують вашу шкіру. От, це то, що б я сказала про них. Я трошки нанесла під очі, я потім ще продублюю, тому що зараз я хочу взяти стік від Milk. У мене це відтінок Work. Так. Могло бути, але ні, це відтінок Work. Це, мабуть, якийсь суперпопулярний відтінок, я не здивуюсь, так? Да? Ну, так, да, якийсь рожевий, суперпупернют. Окей, давайте, думаю, чим нанести. Я нанесу, ну, типу, зі стіка наберу на пензель, потім нанесу на обличчя, бо я щось не маю бажання стіком тикатися прямо у свої щоки. Сьогодні в мене такий, знаєте, трохи більш делікатний настрій, бо зазвичай я така жінщина, що я прям чух-чух і поїхала. Ой, ну відтінок, до речі, дуже делікатний. Прям, можливо, це ще питання того, що я прям таким пензлем наношу, хоча... А ну, кажіть, як вам? Видно рум'янця? Мені видно особисто. Відтіночок прям, ну такий, дуже універсальний, я б сказала, да? Це не той крейзі, як я люблю. Це там не рожево-червоний, як я люблю, так? Це прям супер делікатний рожевий. Це, до речі, в мене перший затест продуктів від Milk Makeup. Боже, ці стіки, вони мене так манили. Все моє життя. І от нарешті. Це, до речі, один з продуктів, який змусив мене купити той адвент-календар. Ну, чесно кажу, типу, цей стік, він прям, якби, такий, купуй. І я така, окей. Бо я дуже хотіла колись спробувати. І я вирішила, що, типу, це класний шанс. Зараз ми збризнемось. Трохи зараз підсохне ця вся історія в мене на обличчі. Я, мабуть, поки що трохи зроблю брови. Насправді, у нас з вами сьогодні дуже делікатний макіяж, тобто, виходить, знаєте, ну, незвично для мене, давайте чесно, так? Да? Але дивіться, що далі? У нас зараз, ну, я привезла, знаєте що? Вибачте, я забула, я тут згадала. Мій
дружочок, піражочок, моя коала маленька. Знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати страшну річ, але я не хочу, ну не дуже хочу наносити багато пудри на обличчя. Захворіла жінщина, чи що? Не хочу багато, але трошки треба. Я думаю зараз, чим би так зробити, ну, бо в мене не всі пензлі могла дістати. Чи той пудри, господи, скільки там грамів? Два грами. Я хочу трошечки все-таки продублювати оцю штучку під очима, що я наносила. Ну, штучка в мене увазі, пудрочки трошки більше наносила під очима. І отут от на крилах носа. І чесно кажучи, я б така, що я б все з пудрою на сьогодні. От в мене буває такі носи, бачите, я ж кажу, що я, ну добре, ще трошки налива, отут от. З появою більш чистої шкіри в твоєму житті, і менш такої, знаєте, схильної до жирності, я трошки переосмислила, по-перше, свій мейкап-рутін, дійсно переосмислила. А по-друге, взагалі переосмислила своє відношення до того, що шкіра там жирниці, це як інше. Типу, це ж не проблема, це ж абсолютно окей, я тепер більше хочу, щоб видно в мене якийсь там недолік, якийсь там, не знаю, прищик. Ну та й що? Не бачу в цьому абсолютно жодної проблеми. І єдине, в чому бачу проблему, що мені постійно бісить, це ці складочки. І що будь-який консилер забиває ці складочки під очима. Я не зустрічала жодного абсолютно консилера, який би не робив там якийсь треш і крінж. Ну, але не знаю. Дивіться, що я хочу зробити далі. Я хочу зробити... Це буде погана ідея, мені треба трошки припудритися. Я беру від The Land Pro Fixing Blur Powder. На що хочу припудритися? Тому що я хочу оціми рум'янами. Це бренд Unearthly Cosmetics. Я ці рум'яна купувала у Саші Oh No Beauty. Боже, я завжди плутаю. Коротше, вони БУ. І вони... як ви розумієте, сухі. Я трошки, знаєте, хочу такого акценту додати. Але якщо я зараз це зроблю на вологе обличчя, ну, типу, пудровий продукт на вологе обличчя, ну, це дуже погана ідея, я вам кажу одразу. Якщо у вас, знаєте, колись виникала така думка таке зробити, подумайте ще раз. Ну, типу, чесно, бо дуже вірогідно, що ви про то пошкодуєте. Я хочу взяти оцей пензлик. Так от, точково нанести цей червоний, бо я не хочу занадто прям яскраво. Так, отак виглядають ці блаш, це відтінок Hazy, пісня Single Blush. Ну, типу, отак от вони. Це магнітна штучка? Ні, вони прям туди... Хороша новина, вони не розбились. Погана новина, я їх чуть не розбила, але, на щастя, вони не розбились. Так, я бачу, що Саша тут трошки хіба що посвочила. Отак от гарно виглядає відтінок, відтінок дійсно дуже гарний. Боже, як добре, що вони, ну, на славу спресовані, так? Да? О, зараз буде. Ой, зараз буде. Да. Чи була це погана ідея? Да. А я така інтелектуалка, знаєте? Можливо, з вірогідністю 100%. Я обрала не той пензлик, який пасував би сюди, але нічого. Чи це перший раз? Якби. Та якби. Окей, добре. Здається, ситуація трошечки не така погана. О, я так люблю червоні рум'яна. Ви собі навіть не уявляєте. Єдине, що я, походу, недостатньо нанесла пудри на своє обличчя, що, скоріш за все, так і є. Ще взяла такий щільний пензлик, ну, бо я не дуже розумна жінка, давайте чесно. І тому зараз такі прям плями. Але нічого, я розташувала сюди. Рум'яна супер пігментовані. Типу, я трошечки так тюп і глянь. Да, я недостатньо ще й запудрила обличчя. Типу, не робіть так, як я. Не робіть. Я абсолютно вам то не рекомендую. Краще нормально собі запудріть обличчя, якщо ви плануєте наносити сухі рум'яна. І беріть якийсь більш пензлик підходящий, тому що конкретно, ну, якщо ви не хочете, звичайно, щоб як у мене були такі щочки, знаєте, червоні. Дуже класна формула, дуже цікава. Типу, вона ніби дуже класно спресована, вона майже не пилить взагалі. Це дуже так
унікальну, як сказала, можливо, ну, здібність у деяких рум'ян. Бо багато рум'ян пилять просто, дай Боже. Ну, і це дуже прикольно і цікаво. Так, дивіться, що в нас лишається? У нас лишається, ну, на тест, туш від Rare Beauty. Далі, у нас лишаються очі і пігменти. Тому я зараз роблю такий макіяж очей, щоб ми потім з вами вмерли від краси пігментів. Тому зараз я знову повернусь. Та-та-дам! Так, я зробила собі такий достатньо легенький макіяж очей. Значить, я використала цю палітру від Wonder Beauty. Я скажу вам чесно і офіційно, її обожнюю, вона дуже гарна. В мене Каял Елен Прост, другий відтіночок, це відтінок Браун на слизовій. Ну і давайте нарешті перейдемо до головних, вообще, я не знаю, учасників цього відео і через що я вообще це відео знімаю. Значить, це у нас новий бренд, український бренд пігментів. Бренд називається All Serena. Ну і всі ви чудово знаєте. Коротше, маю ідею. Не хочу рвати, вийму так. Всі ви чудово знаєте, я сподіваюся, Валю. Вона б'юті-блогерка, просто, я не знаю, купу років, дуже класна, неї неймовірні макіяжі. І насправді Валя – це людина, яка колись влаштовувала марафон, в якому я приймала участь. І знаєте, коли ти приймаєш участь, ти ніколи не можеш подумати, що потім, через якихось там, я не знаю, півтора, два, може навіть три роки, людина, на яку ти дивишся, думаєш, Боже, які в тебе гарні макіяжі, Боже, яка ти неймовірна людина, буде тобі писати в Інстаграм, Юля, в тебе є ФОП. Без, типу, це може не так прозвучало, як я себе почувала в той момент, але, типу, це дуже круто, тому що Валя відкрила свій бренд. Це пігменти для очей. Насправді, думаю, що їх можна користувати не тільки для очей, якщо дуже чесно, але таке. І вона дуже круто підійшла до відкриття свого бренду, тому що вона одразу відкрила ФОП. Ну, коротше, вона одразу, знаєте, зробила купу неймовірно крутих речей. А ви не думаєте, що я просто сиджу, я шукаю, на що б нанести зараз ці пігменти, щоб вам показати. І як тільки я дізналась про те, що Валя відкриває свій бренд, ну, звичайно ж, в той самий момент я зрозуміла, що мені то треба. Я придумала, на що нанести, щоб ми з вами посвочили зараз. І не хочу витрачати клей, типу, для просто свотча. Ну, вибачте, така вже я жінщина. Противно. Я просто на консилер зараз хочу зробити свотчі тих пігментів. Бо консилера мені не шкода, бо він явно дешевше, ніж клей для пігментів. Так от, і насправді тут дуже крута ідея. Тут все, ну коротше, все просто вауся. Це все неймовірно, неймовірний підхід, неймовірне, знаєте, таке бачення. Ну коротше, нема слів в мене, щоб описати, наскільки я дійсно в захваті від ідеї, наскільки я в захваті від цих баночок. Та, подивіться, це ж просто вау. Наскільки я в захваті від підходу. Зараз в колекції 5 відтінків, і вони всі названі старовинними українськими жіночими іменами. Ну це ж вау, ну типу це ж треба, я не знаю, яким генієм треба бути, щоб це до цього додумати, щоб це втілити в реальність. Коротше, я чесно, я просто в захваті. І історія в тому, що мені здається, що я одна з перших насправді замовила ці пігменти, тому що я ну дуже сильно хотіла їх спробувати, і я замовила, як тільки дізналася, що вони вже доступні до замовлення. Але ситуація в тому, що в мене тоді не було можливості знімати відео, дійсно, без яких-небудь перебільшень. Окрім того, що в мене не було бажання жити життя, знаєте, о Боже, здається, я знайшла свій новий улюблений відтінок. Так от, окрім того, що в мене не було бажання щось знімати, в мене ще не було можливості, тому що я поїхала в Україну, я зараз проживаю в Польщі, мені довелось поїхати в Україну, і через деякі там причини, якщо підписані мені в Інстаграм, ви знаєте, через які причини? Якщо ні, ну то підписуйтесь, типу, я просто не хочу це, знаєте, ще раз розказувати, проговорювати. Але загалом, в двох словах, мені треба було відремонтувати машину, і
чуваки, які мені ремонтували машину, дуже сильно затримали ту всю історію. Та, тобто мені обіцяли один термін, потім другий, потім третій, потім ще я в них там постійно дурочка була. Ну, коротше, було дуже важко, але ситуація, боже, яка прикольний, вау. Вибачте, ситуація в тому, що я не могла там знімати відео, бо мені в Україні просто не було де. І я прийняла рішення не відкривати навіть пігменти, навіть не свочити. Це зараз показує відтінок чаруня. Я знаю, що він там найгарніший. От, на той момент я прийняла рішення навіть не свочити, не відкривати, не дивитися. Я сиділа, я облизувалась просто, я не знаю, як хто на ті всі пігменти. Я не могла, розумієте? Я не могла. Але я не хотіла їх відкривати, щоб ми зараз з вами зробили перше враження, разом тут покричали, попищали. Ну, бо, типу, це ж неймовірно. Дивіться, далі, що в мене ще є? Це на наступний раз. У мене як Хариша Косметікс. Це бренд українських також пігментів. А я звідси хочу взяти гель-праймер. Я їх придбала абсолютно випадково. Насправді, типу, я настільки піддаюся оцим всім продаючим штучкам, і я купила суто тому, що мені здається, у блогерки Маньяк Мейкап. Я на неї підписана, це дівчинка Олена. Олена з Запоріжжя, я взагалі в захваті від її робіт і всього іншого. Коротше, і вона репостнула, що типу, що цей Каріша Косметікс, вони взагалі made in Ukraine, вони з України. Вони з України, типу, вони взагалі made in Ukraine, я була дуже здивована. Тому, коротше, я подумала, вони зараз в Америці, і там була лише одна відправка в Україну, і я купила все. Нічого не розсипалось, всі живі. Коротше, купила собі два відтінки, 26-й, третій, затестуємо пізніше. Господи, я не можу. Але в подарунок мені поклали типу гель для пігментів. І я якраз хочу його затестувати. Давайте, коротше, наносити. Скільки вже можна? Вже 140 років, як я мала б то все нанести. Це у нас такий прозорий гель буде. І я наношу прямо на середину повіки. Там, де я якраз лишила собі місце під пігмент. Насправді, я не люблю пігмент. Я взагалі, в мене такий... Я, коротше, вони мене бісять. Мені важко з ними. Їх треба клеїти, це мене, ну, реально бісить. Але як я могла не придбати всі пігменти від Валі? Як? Та ніяк. Давайте візьмемо відтінок чаруня. Він, як на мене, такий найбільш, знаєте, прям ух. Ой, ну що, з Богом. У мене ще трошки довгі нігті, і воно може бути не ідеально. Ну все, поїхали. Вау, мамочки, а що так гарно? Вау. Слухайте. Ну я взагалі, ну я хочу ще один шар. Сподіваюсь, що в мене не відвалиться нічого. Я, типу, не дуже вмію працювати з пігментами, я кажу вам чесно, я не дуже шарю, як то має працювати. Ну, я вам кажу абсолютно чесно, типу, це, що ви розуміли, якісь там друге нанесення пігменту в моєму житті, бо після першого я вирішила, що більше ніколи, ніколи. І от ми з вами тут. Ну, бо це валіні пігменти, ну, типу, я не могла пройти повз. Ну, гляньте, ну, це просто, ну, неймовірно. Неймовірно. Насправді, знаєте, ми б тут з вами могли обговорити дивне сприйняття людей, відкриття блогером нового бренду, тому що у Валі там просто якісь, не знаю, вакханалія сталася в коментарях, коли вона показувала свої нові пігменти. Але, чесно, я не хочу псувати це відео такими розповідями, типу, люди, вони завжди люди, вони чують, що хочуть, бачать, що в них там себе в голові придумалось. Боже, як це гарно. Я хочу зробити ще одну штуку, сподіваюся, що нічого не закину. Але давайте зробимо. Коротше, давайте все-таки візьмемо один з цих пігментів і нанесемо внутрішній куточок. Я сподіваюся, нічого не зіпсується. От, я не хочу, знаєте, собі і вам псувати це відео тим, що люди дивні створіння. Я дуже-дуже пишаюсь Валю, що вона це відкрила. Вона велика молодчинка, чесно. Ой, я зламала вже собі пакування. Дай, хто їх придумав? Я ненавиджу ці коробочки. У мене завжди щось отаке відбувається. Ну що ж це? Ну,
Валя, ти просто не величезна молодець. Я бажаю тобі розвитку, тому що ми ж всі розуміємо, та, що це тільки початок. Тільки-тільки початок. І тільки що знаєте, що я усвідомила? Що ці пігменти кариша, вони занадто... Не, ну, коротше, вони не підійдуть до цього макіяжу, тому ми з вами ще повернемось до них. І порвала упаковку, вже точно моя штучка. Ми точно з вами повернемось до них трошки пізніше. А зараз я візьму якийсь ще пігмент на внутрішній куточок ока. Вибачте, в мене все, ну, все як завжди. Якщо ви зі мною давно, то вже мали звикнути. Де я тільки що чуть не впала, тому що тягнулася за цю штуку. Я хочу спробувати ще на внутрішньому куточку гель для пігментів від Shine, тому що мені просто цікаво, типу, чи буде різниця в порівнянні з цією Кариша. Ну, я розумію, що типу, Кариша Косметікс – це від імені цієї, власниці, її звуть Каріна. От, коротше, я хочу просто, знаєте, щоб це відео, по-перше, ви задумались для себе про купівлю цих пігментів, тому що насправді це величезна підтримка для блогерів, це величезна підтримка загалом для українського б'юті-ком'юніті, для українського сегменту косметики, тому що, ну, типу, як багато ви знаєте українських блогерів, які наважуються на відкриття якихось своїх брендів, магазинів, сказала я, і мені захотілося плакати, але окей. Якщо вам цікаво, Вродлива, ну чисто, хто не знає, в мене є свій магазин, поки що він на паузі, мала відкритись 15 грудня. Але, на жаль, через непередбачувані зміни, можливо, вона відкриється трошки пізніше. Але я дуже сподіваюся, що вона відкриється. Так от, типу, я чудово розумію, наскільки важко наважитись на відкриття чогось свого. Плюс, ну якби, розумієте, коли ти більш-менш медійна особистість, скоріш за все, в тебе будуть якісь хейтери. Ну, типу, в них не буває такого, на жаль, що до людини ставляться всі класно, вона всім подобається. Ну, не може такого бути. Може, тіпішки, передавайте милашку, нанесемо внутрішній куточок. І це насправді дуже складно, та? Тобто ти робиш щось, ти розумієш, що ти, не знаю, ледь не один в цьому, плюс ти вкладаєш купу своїх грошей. Типу, повірте, якщо вам здається, що відкрити свій бренд чи відкрити свій магазин, то це взагалі 200 гривень, повірте, далеко ні. Є купа-купа нюансів, про які ми, як покупці зовні, не завжди думаємо, та? Але це дуже багато роботи, це дуже багато часу, і якщо бути чесною, не завжди, далеко не завжди, це приносить вам заробітки в мільйони гривень, повірте. Ти працюєш і в нуль, і працюєш і в мінус якийсь час, ну тобто, На жаль, це так працює. І, типу, не всі люди, у яких є бізнес якийсь, вони заробляють мільйони. Далеко не всі. Деякі, типу, і не виходять з того мінусу. І я, знаєте, на цьому моменті хочу побажати Валі, щоб її бренд ріс, просувався, щоб все було дуже класно, щоб не тільки, можливо, пігменти в майбутньому побачили. Я б хотіла, щоб Валя, у неї була купа підтримки, бо чого ні, бо вона того заслуговує. В принципі, як і більшість блогерів, та? Я б сказала навіть, що ну, не всі блогери, окей, бо не всі вони мені, не всі блогери не тільки там б'юті-сегменті, не всі блогери загалом. Я б хотіла, знаєте, щоб популярність якусь отримували і підтримку тільки блогери, які несуть щось адекватне в масі, але, на жаль, те, що я вважаю адекватним, не завжди вважають інші люди адекватними. Якби інколи мої думки можуть бути якимись також неправильними, некоректними, всяке таке інше. Але я не хочу обговорювати там блогерів, хто мені не подобається, в мене нема там такого якогось списку, знаєте. Просто хочу побажати Валі, її бізнесу, розвитку, процвітання. Зайдіть, подивіться на її сторінку, просто на її YouTube, на її косметику, на її пігменти. Я вас прям дуже сильно запрошую, тому що це дуже круто. Я раджу вам і підтримати. І дивіться, якщо ви хочете підтримати блогера, да, а у вас, наприклад, ну, нема можливості купити пігменти, нема можливості купити щось, це нормально, вас ніхто не засуджує.
ви можете підтримати лайком, репостом, коментарем. Все. Цього вже дуже навіть достатньо. Підтримайте підпискою. Я поки що буду наносити туш від Rare Beauty. Це якась просто класична, дуже дивна щіточка, будете пробувати. Коротше, ви завжди можете підтримати, навіть якщо ви не хочете підтримувати, ну точніше, ви хочете підтримувати блогера і його там бренд чи магазин. Підпишіться, пишіть коментарі. Можливо, ви не можете щось придбати у них зараз. Це абсолютно нормально. Тобто вас ніхто за це не засуджує, ніхто ще навіть ну, типу, не думає, повірте, ніхто з блогерів не, ну принаймні з тих, кого я знаю, б'юті-блогерів, не рахує, що кожен підписник мусить щось у нього купити і взагалі скільки я можу заробити на своїх підписниках. Ні, повірте, більшість б'юті-блогерів, та й не тільки б'юті, людей, які, знаєте, після блогерства починають якусь свою, свій бізнес, вони не думають про гроші на початках, да? Бо багато людей, особливо ті, які привозять там то, чого нема, наприклад, валя з тими пігментами, чи я колись відкривала вродлива, я не думала про те, як багато грошей заробити. Я думала про те, що я можу дати людям можливість отримати щось таке, до чого нема там, да? Чого нема у вільному доступі. От, але це насправді дуже обширна тема до дискусії. І я сподіваюся, що колись ми з вами, знаєте, зустрінемось в відео, де я буду казати, ну от, вродлива знову відкрилась, давайте поговоримо про це. От, зараз я просто насолоджуюсь пігментами від Валі, раджу вам на них подивитися. Придивитися, це дійсно щось нове на українському ринку, та не в плані, що типу просто пігменти. Пігментів ясна справа, що робиться в Україні, виготовляються в Україні, перепродаються і всяке таке, купа пігментів. Просто конкретно ці вони виглядають так, ну типу, ти не знайдеш такого аналога на даний момент. Я сподіваюся, що в подальшому Валін бренд буде тільки розростатися, ставати кращим, крутішим, і в неї буде більше і більше, і більше різноманітних пігментів, і, можливо, ще якихось продуктів. І ми всі будемо захоплені дивитися на них і, звичайно ж, користуватися. Я, наприклад, ну, типу, мала змогу, то я підтримала Валю, купила всі 5 штук. Якщо в майбутньому буду мати змогу, куплю ще новинки від бренду, ну а вам раджу просто подивитися. Так, на даний момент маємо щось таке. Давайте так, далі я наношу олівець для брів від Seye. Так, це олівець для брів, я його хочу нанести на голову. Не сваріть мене, будь ласка. Він буде таким трохи, знаєте, напівпрозорим. Якраз то, що я хочу. Трошки-трошки підкреслити. Я чудово розумію, що є олівці для губ і якихось там підходящих більш відтінків. Але у мене бажання, знаєте, зробити прям дуже супер акварельний контур губ. Давайте ігнорувати. Ні, знаєте, що я передумала? Давайте нанесемо ще олівець від Seye відтінку Brown. А давайте, будь ласка, ігнорувати те, що в мене не вкладені брови, тому що я зараз їх, звичайно, вкладу, але, скажу вам чесно, я в даний момент не хочу. Не хочу їх вкладати, тому що мені зараз знімати ще одне відео якраз про брови. І, типу, я не хочу 500 разів пересідати, перевідати камеру, будь ласка, вибачте мені на цей раз цю ситуацію. Далі, дивіться, у нас є 3 помади. Не відкритих. Перша – NARS відтінок Chelsea Girls. Це такий дуже рожевий. Далі помада від Gwen Stefani, GXV, Classic Red, але я ну, не хочу. І є помада від Giorgio Armani, 104 відтінок, Lip Power. Написано, що це, дивіться, яка мініатюра, написано, що це сатінова стійка помада. І це якраз та помада, яку я хотіла сьогодні спробувати. Принаймні, я так думаю. Ах ти, вона дійсно... Ага, окей. Вона дійсно сатинова. Я не знаю, що по стійкості.
вона, бачите, в мене трошки пересихають губи, ну, в принципі, це зі мною таке буває, і через то в мене тут таке, як шелушинка, але в неї не підкреслено, воно виглядає дуже добре. Оскільки я вже нанесла помаду, я вже не можу продовжувати пити свою кавусечку, але поки я не забула, я вам нагадаю про свою вже постійну знижку на 20% на продукцію 25 Coffee Roasters. Сьогодні я п'ю свою таку, знаєте, класичну кавусечку. Я отут от вставлю, що це в мене за кава. Це з колекції Тафлер. Ну і знижка діє за промокодом Гроза. Ось тут будуть всі деталі. Будь ласка, не забувайте, що діє на всю продукцію, окрім комбо, дріпів і наборів. Дуже вас запрошую користуватися цією знижкою і пити цю каву, адже вона просто неймовірна. Я її вже дала спробувати всім друзям і навіть носила в офіс для того, щоб пригостити всіх, тому що я просто в захваті від неї. Значить, дивіться, отакий макіяж в мене вийшов. Можливо, він трохи не ідеальний, бо це реально другий досвід з пігментами в моєму житті. Тому, можливо, макіяж не ідеальний. Я з задоволенням почитаю ваші коментарі, як вам макіяж, як вам вообще там відео, що ви думаєте про всі ці штуки, які я сьогодні тестувала. А давайте теж швиденько я пройдусь по тому, що я тестувала і що я про це думаю. Пігменти від Валі. Це розрив, це просто розрив моєї душі. Дуже гарно, дуже круто. Буду тестувати ще окремо. Якщо вам цікаво, Валі є ціле відео про ці пігменти. Ну, от чаруня, вона просто, вона неймовірна. Такий блакитно-рожевий. Вау, вау, вау. Далі, у мене тут маленька штучка. Туш від Rare Beauty. Ну, чесно, візьму дзеркало, щоб поближче роздивитися. Чесно, непогано, але трохи якісь відкиди. Вони ніби пухнасті, але трошки я люблю більш пухнасті, знаєте, більш агресивні. Щіточка непогана, але треба ще дивитися, я поки не зрозуміла. Далі, Smashbox Photo Finish, дуже прикольний праймер, він не сконфліктував з наступними всіми засобами, що я наносила. Класно заблюрив, я собі подумаю, можливо, я колись навіть придбаю такий. Від Caricia Cosmetics гель для пігментів, як бачите, приклеїв пігменти добре, не осипаються, я подивлюсь, що по стійкості, але поки що дуже навіть класно. Milk Makeup, я поки що не зрозуміла приколи цього стіку, тому що, типу, для мене це поки що просто звичайні рум'яни. Що в них незвичайного, просто рум'яна в стіку, типу, що не так, як у всіх. Summer Fridays гель, чи ще бальзам для губ, дуже гарний відтінок коричневий, дуже комфортно відчували себе губи. Дійсно, трохи зволожилися, але просто дуже комфортна штучка, прикольний оцей типу дозатор, ну, грубо кажучи, такий силіконовий, дуже приємний до губ. Далі, пудра Laura Mercier, я поки що теж не зрозуміла прикола, виглядає під очима добре, ой, мені тут щось впало трошки. Бачите, треба пігменти все-таки наносити, як їх радять наносити, а радять їх наносити, що типу спочатку ти наносиш пігмент, бо він, звичайно, буде осипатися, ну, це нормально, а потім вже зверху наносити тональну основу, і взагалі весь макіяж обличчя, але, типу, я не фанатка так робити, тому я і не люблю пігменти, але ці прикольні. Laura Mercier пудра, так. Да. Непогано виглядає, дійсно, дуже непогано виглядає під очима, але поки що я не бачу якогось прям вау-супер-ефекту і... Бачите, моя синка в ній залетіла з пензлика. І я б не сказала, що типу, це прям транслюсент відтінок, тому що він має відтінок. Це не прозора пудра. Що стосується помади Giorgio Armani, вона дуже гарна. Вона дійсно сатинова, вона трошки зволожила мені губи, і вони прям виглядають зараз дуже-дуже гарно. Не знаю, що по стійкості. Ну, давайте. Ну, що я очікувала? Типу, я не знаю, що вони кажуть, що вона стійка. Якщо вона явно просто сатинова. Гарна, прикольна. Ще її потестую. Відтінок дуже навіть непоганий. Далі. Що в мене ще лишилось? Що в мене ще лишилося? І лишились в мене ці рум'яни від Nursery Cosmetics. Дуже гарно відтінок, вони супер пігментовані, мені здається, що вони дуже личать. Дуже прикольна штука, мені прям сильно сподобалось.
От, цікаво дізнатися вашу думку в коментарях. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте, як вам відео, як вам всі ці штучки, які я сьогодні тестувала. Також я дуже дякую вам за перегляд. Принагідно нагадую про нашу з вами постійну традицію. А саме, будь ласка, не забудьте зробити донат будь-які комфортні для вас сумі на фонди або волонтерам, які ви довіряєте, які допомагають ЗСУ, або ж на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Також дуже вам дякую за всі ваші коментарі, за всю вашу активність, за всі мої улюблені підписюнчики. Я бажаю вам смачненького чаюсечку і кавусечки. Ну, а на сьогодні на цьому все. Па-па!